Богдан Ядов – вихованець Криворізької школи дзюдо. Шлях чемпіона розпочинав у спортклубі «Торнадо-2000». Сюди, за прикладом батька і старшого брата, прийшов у 6-річному віці. Перший тренер Богдана Павло Сергійчук згадує, після року тренувань хлопець демонстрував дива бурцівської техніки і постійний прогрес. Спочатку був чемпіоном міського дитячого турніру, а пізніше святкував перемоги на змаганнях обласного і всеукраїнського рівнів. Я вспоминаю случай, когда мы приехали в Днепропетровск, я ему тут на тренировке показал, говорю, знаешь, давай попробуй это самое, берешь, сходите с противником близко, поднимаешь его, потом разворачиваешься тазом и делаешь бросок через бедро. Два приема, бросок через бедро. Ну так, два раза он сделал, потом мы выходим, это самое, в Днепропетровске, в Северной области, выходит и в финале. И я прямо так, раз, два. Ничего себе. Люди отрабатывают, все вот эти, все методисты пишут, для того, чтобы прием получился в борьбе, его надо выполнить на тренировках 1800 раз. 10 ступеней мастерства называется. Он сделал сразу. До 14-річного віку Богдан Ядов став учасником понад 90 змагань, включаючи з міжнародними турнірами. І щоразу був призером або переможцем. Талант дзюдоїста помітили в Києві, куди за порадою першого тренера Богдан переїхав у 14 років. В Києві було як уже продовження моєї кар'єри, щоб стати більш професіоналом, було більше спаррінгів, більше людей, з ким тренуватися, і кращі умови для тренувок. Тому после того, как я закончил выступать по кадетам, меня Павел Михайлович собрал моих родителей и сказал, что он видит во мне большое будущее и советует нам переехать в Киев и продолжать карьеру там. 10 років дзюдоїст навчався під керівництвом заслуженої тренерки Анни Каштанової. Останні 2 роки наставником криворіжця є головний тренер національної збірної України з дзюдо Віталій Дуброва. Він і делегував спортсмена на змагання високого рівня. Закріпився я в національній збірній ще з року 2018-го, коли я взяв першу таку значну свою медаль на турнірі «Большого шлема» в Будапешті. Но самое главное на данный момент моя медаль в моей карьере – это прошлогоднее золото чемпионата Европы. Это пока что мое главное достижение в моей спортивной карьере. Нині Богдану Ядову 26. За підсумком минулорічних досягнень він виборов право представити Україну на чемпіонаті світу. Змагання пройдуть 7 днями в Катарі, але без участі української збірної. Причина – допуск до світового спортивного форуму Росії та Білорусі. Богдан сподівається, що зможе проявити себе цього року на чемпіонаті Європи. Нині він у 8-ці олімпійського рейтингу та є кандидатом на участь в Олімпійських іграх 2024 року. Досягти цих висот допоміг перший тренер і фундамент, закладений ще в Кривому Розі, визнає дзюдоїст. Я дуже благодарен Павлу Михайловичу, тому що він дав як початок для моєї кар'єри, він привів мені любов до дзюдо, без нього б я б не добился бы того, чего сейчас добился. Самое главное – это трудолюбие, верить в себя. И еще вот в дзюдо очень одно из самых важных критерий дзюдо – это взаимоуважение к сопернику своему. И это дзюдо такой, как джентльменский вид спорта. Поэтому вот и в этому всему меня прививали в КМРУ. Павел Михайлович учил нас не только побеждать, но и учил нас стать настоящими людьми. Іван Проводу, Владислав Талалай. Цей день.